Прийшов для того, щоб підтримати людей, які зараз виходять у Білорусі за свою свободу, за своє право вибору, за право людьми зватися. Щоб Білорусь урешті стала, що називається, нормальною державою, як усі держави, державою вольною, заможною, визволилася від тої диктатури, яка панує вже більше чверть століття. Уходи! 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 Символ израильской свободы и демократии, площадь Рабина в Тель-Авиве, сегодня окрасилась в красно-белый цвет. Сотни израильтян пришли сюда сегодня, чтобы выразить солидарность с белорусским народом. Я хочу, чтобы мой голос был услышан. Белорусский народ является единственным источником законной власти Беларуси и носителем суверенитета. Видимо, власти забыли про главу номер 3 Конституции. Законы человека и граждан республики не выполняются, голоса не учитываются. Я хочу, чтобы эти выборы наконец-то были прозрачные и честные, чтобы каждый голос был учтен, чтобы я могла спокойно проголосовать за своего кандидата, которого хочу видеть у власти. Ну, я думаю, що це об'єднання увогуле усіх сил, просто їх представляють жінки. Це добрий крок. Питання зараз, з якої програми вони підуть. Вогуле я лишу, що треба об'єднати усі протестні сили, які зараз є, не тільки сили 3 кандидатів. Эти абыки мають свою правду, їм не треба сонця, темрим багато, їм весни не треба, їм зими поболі, каб ти, хлопець, спав на печі в неволі. Рай шукай у знаку Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак!